очищення душ наших, Господи, помолімося, Господи, помилуй. За мир цього світу, добрий стан святих Божих церкви, з'єднання всіх, Господи, помолімося, Господи, помилуй. За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господи, помолімося, Господи, помилуй. Людина, яка з вірою дійсно звертається, і сам Господь Бог, який бачить ту віру людей, адже саме завдяки їхній вірі проходить це чудо. Таким знаком цієї віри нехай буде наша молитва передусім. І те, що ми є охрещені, тобто те, що ми є, живемо в Бозі, нехай нам допомагає це через цю пустелю не раз зараз, в якій ми, яку ми проходимо цієї війни, пройти її з вірою. І думаю, що там, скажімо, перемога буде дійсно за нами, як тих, хто живуть у вірі, і то тим плодом тої віри буде властиво той мир, який кожен в своєму серці бажає. Ми стараємося бути тими капеланами, які хочуть допомогти нашим бійцям бути ближчим до Бога, тому що зараз цей час війни, він передусім цей час виклику, і коли людина деколи заражується оцим вірусом агресії, такого егоїзму, щоб властиво відповісти деколи агресією, силою на виклики, властиво на ту агресію зі сторони противника. Бажаю, власне, вам такої кріпості, унесені з того служіння миру. Не уставаймо, бо дійсно ті будні рутина, вона деколи приносить такі вже трошки втому, але знаємо, що тільки людина, яка пройшла випробування, вона достойна тої нагороди. Нагороди, якою для нас нехай буде для християн цей мир Христовий, який ми намагаємося зберегти в своєму серці, і також у світі, який нас оточує. Дуже хороший священник, дуже хороша атмосфера. Я думаю, що воно тільки сприяє чомусь кращому. Ну, як мінімум, виховання якомусь. Може, люди трошки дійсно, як сьогодні було, як отець сказав, що люди цією рутинною роботою змучені. Та воно, напевно, трошки дасть можливість хоча б морально відчути себе десь ближче додому, чи як. Я так думаю, що воно дуже потрібно, і це дуже добре, що тут є такий заклад. Хочу побажати всім миру, тому що, напевно, це найдорожче – здоров'я, мир, що може бути для людей. Взаєморозуміння, взаємоповаги, тільки після, ті речі, напевно, найважливіші в цьому житті.